Печка класна. Хочу зняти цей вигляд з вікна відео, але красиво. Отак ми познайомилися на гарячих джерелах з Ніною з України. Вона нас запросила на каву. Такий от має вигляд з вікна. Інжир тут подарували їй. Це він так має на сонці бути чи як? Я так ставлю, він підсихає і принаймні в холодильник він мені починає цей підгнивати знизу, ага. Бо він м'який дуже. А так він тут, а я дивлюся, що... Ну, дуже смішний, це якийсь домашній. Ей. Ну дерево росте, дерево, інжир це дерево, угу. Фігове, ага. Дерево кажуть. Угу. Фігове. І вона Катерина грецьке взята. Ні, ну що, Катерина, вона ж... Так, Катерина. А на італійській як воно звучить? Катерина? Так, так і звучить. Це Катерина, так. Да. Катерина. Ось цей пам'ятник стоїть внизу, цій святій Катерині, покровителька Європи і сієнці. Коротше, Італії і всієї Європи. Це вони так вірять, так? Ну, так. Так папа її провозгласив святою всієї Європи. Свята Катерина. Та якщо то всю округу можна подивитися. Ну я вас не буду, щоб ви дуже не втомлювалися. А ні, та ми не втомлюємося. Ми можемо 20 кілометрів прийти. По сієні будемо гуляти. А тут можем... я вам просто вигляд такий. От із цього. Ми ні находити можемо багато, ми не втомилися взагалі. Вам відчувається, що осінь чи ще ні? Ну ось дивись, які вже каштани пожовкли, бачиш? Осінь, правда ж? Осінь, ні, так як нас. Так, так як в нас. Іду в шортах і футболці, і температура 28 градусів. Зайка, ти так як скажеш, каже, як в нас. Ні, в нас теж зараз тепло, чого? Може, в нас теж в шортах ходити? Ось тут цей вигляд, бачите? Ось це башня. Вона називається Торе дей Манджа, що вона, типа, податки всі платили і що вона тут все з'їдає. Там комуна знаходиться. Це церква Святої Катерини, оце сюди ближче, Сан-Доменіко. А то собор. Дуже гарний собор, особливо і він і всередині дуже багатий. І потім, коли ми підійдемо, ви побачите фачату. Я вас заведу. Скидку. Зупинилися погуляти в місті. Сієна. Ми вперше тут познайомились з Ніною на гарячих джерелах. І вона нам робить екскурсію. Вона живе в Сієні вже 20 років. Тут були військові казарми, так? А що це таке росте на тих деревах? Це магнолія. Дурян. Магнолії це. Магнолії. Вони літом, з весною цвітуть такі великі білі квіти. Вони в Грузії є, вони в Криму є магнолії. Це літом. Тут вони білі, оце в них такі плоди, вони як достигнуть, то ці плоди такі, як шишки червоні. Бачиш, так шишки зелені, а вони як достигнуть, то... А смак, як вони спробували? Їдять? Не їдять. Ну пташки клюють їх на цей, на татерник, на аїр. Як же по-нашому, як вони хочуть? Таке маленьке озерце в парку. О, який гарний. Хочу злазити, диви якраз. Ой, красунчик. Старий, постарій, видно. Ой, хвостиком віляє. А тут принесли качечкам їжу. Дітки принесли. Каченята кормлять. І прийшов вожак стаї. Джалука, allontaniamoci, perché questo becca. Sì, sì, l'anno scorso ci ha buttato no addosso. Dai, buttalo di qua, Gianluca. Sì. Vuole mangiare, butta. Ok? Vai. Красивий. Siete bravi, bimbi. Potete mangiare. І каченятка. Гарне таке відео зараз. Sì. E sta con due cigni. Altro morto? Sì, sì. Ce n'erano due e uno è morto, sì. Gianluca, attento! Attento che ti becca! 10 дітей у вас сім'ї було? Так, я сама із них сама найменша. Ого! Piazza della Porta. То ви сама сильніша, якщо ви з 10 старшими виживали. Ну, бачиш, виживати виживала.
Ось отут одна із цих контрад. Місце цієї одної контради. Кожна контрада має свою церкву, має своє місце. Це контрада Дель Драго тут. Ну, зараз закрито, нічого не цей. Ось церква. Кожна контрада має свою церкву, свій музей мають, там вони мають ці свої. Коли контрада виграє, має своє палю, як вони називають, або ченчу, що вони кажуть, угу. Петряпка. Ну, це розмальована, до речі, є дві. Коли проходить 2 липня, проходить змагання, то Мадонна, Богородиця тільки до пояса. Чому до пояса? Тому що там є церква Провенсана. І кажуть, що коли була війна із іспанцями, гарна. Вона, до речі, має 2 поверхи, ця церква. Тут зараз ми зайдемо, тут літній варіант, а там не літній, а що служби проходять влітку, а там внизу вхід, будемо йти, я вам покажу. Бачу багато таких старовинних міст, але тут дуже так якось багато, таке враження, що ти десь звернувся в... В Сієні є 112 церков. Ого. На кожній вулиці є своя церква, 17 контрад, значить вже 17 церков є. Ого. Кожна контрада. Потім ще на кожній вулиці, на кожному цьому дуже багато. 117 чи 112, щоб я вже не сказала. От зараз ми зайдемо сюди вниз, церква Святої Катерини. Ось санктуаріо. Таке враження, що в якесь 10 століття вернулись сюди. Такого ще не бачу. Бо зазвичай з'єднана цивілізація разом з старим містом, а тут геть все просто старо. Дуже цікаво, так що. Тут, якщо спуститися, то... Фонте Бранда, фонте, як фонтан з водою, де збиралася вода, де набирали воду і сіє. От туди нижче, потім підніматися важко. Яка краса тут. О, видно. Стареньке містечко. Sì, l'anno scorso ci è buttato no addosso. Dai, buttalo di qua, Gianluca. Sì. Vuole mangiare, butta. Ok? Vai. Не скажу. Не буду говорити, бо не скажу, звідки ця вода. Чи як от в других місцях цистерни буквально під містом були, що збиралася вода, і звідки були запаси води. Так само тут запаси води. Ось тут вона вилавить руками. Вау. Мені такого бачити не можна, бо мені інстинкт підводного охотника пробуждається. Ви хочете зачесатися, так? Так. Да. Відразу хочеться зробити селекцію. Всім привіт, друзі. Гуляємо в такому прекрасному місті Сієна, так? Нін? Сієна. Познайомилися з Ніною з України. Були на гарячих джерелах, познайомились. Вона нам екскурсію робить. Ну що ж, ні. Ти віддихаєш ще, питається. Тут от теж Бодя. Згорів, щоб... Віддихаю і працюю. Стару Сієну заїжджати. За цей тиждень 5 днів, десь 4 дні працював, пару днів відпочивав. Віддихає. То на винограді, то на помідорах, то на горі. Так, віддихає, то на помідорах. Відпочинок мрії, приїжджайте. Ось така краса тут. Ну зараз будемо підніматися. Задниці простими машинами. Оце собор. Ідея, задум було побудувати цей собор, він мав бути в три рази більший, ніж є. Це тільки його одна частина мала бути. А отут оце все мало добудуватися ще. Ну, але так як в 1300 році прийшла ця чорна віспа, оспа, да, по-нашому, чорна оспа. Типу як коронавірус якийсь.
ну, чорна виспа, ці ж болячки були середньовікові, що викосила дуже багато людей, перемерло і не було коштів за що добудувати. І так він лишився в такому вигляді, цей собор. Зараз ми подивимося. Тут музей. Якщо ви піти в музей, то отут, бачиш, он люди, площадка. Теж видно дуже гарна панорама всієї Сієни. Називається? Вже не пам'ятаєш. Коротше, ми по дорозі до Вінтімілії зупинилися в місті, не знаю. На букву В. На букву В. Тут на набережні припаркували нашу машинку. Безплатна парковка вночі, днем платна. Зараз будемо спати через півгодинки в машині, бо вже 12 ночі. Ми готель не забронювали. Бо гуляли сьогодні. До вечора, дивіться, яка набережна. Вау! Люди гуляють вночі. Такі лавочки тут красиві. Да, ми знайшли обліпіху. Така крупна. Я хотів нарвати її на чай. Але Катя каже, що це просто пальма цвіте. Це ж процвітає, це плоди пальми. А я спочатку подумав, що це обліпіха. Я жартую. Сьогоднішній ранок був наш в машині. Ось така краса тут зранку, такі гори. Ми приїхали в 12 часов ночі. Готель не забронювали. Заробили 100 євро. Бо все, що ти зекономив, це ти заробив. Так ми виживаємо в Італії. Сюди. Зараз. Романтичний обід. По дорозі в Лігурію ми заїхали в Генуа. Зупинилися поплавати. Ні, не давай так прям. Так, ви не грали? А? Ось нас така. Охота, друзі, сьогодні. Покажи, які кефалі. Давно таких кефалів не було. Бомбезні всі. Красотки. Давай, фотку зроблю. Зараз. Ось такі трофейчики. Деревні. Ось такі рибки словив сьогодні наш охотник. Наш охотник і його напарник. Да. Катя. А фотка буде? Ні. Світло? Так. Да. Це Славко. Дай-ка, ти да. В ефірі. Mm-hmm. Як кефаль? Mm-hmm. Це просто вкусно. Правда? Дуже. Хочу видати, що так вкусно приготував взагалі. Просто mm-hmm. і пожалуйста. Катя вже рибу навчила, серйозно. Вона вже не так, як колись готує. Ні, дуже хорошо. Не знаю, як колись. Я пам'ятаю всі роки, що вона приготувала. Братішки, що ти? Вона тоді ще перші рази готувала. Зараз вже такий от нас вигляд. Сьогодні дощик, перший день. Ми живемо на вершині гори. Ось така хатка у нас тут. Басейн пустий. Така велика, великий балкон, такий як царя Соломона. З видом на Вінтімілію, а там справа далі за горою Монако. Маскеріна, а маскеріна. От куди ми добрались. На вершину гори заїхала наша старушка. Це був контент. Обрізаємо оливки. Бос показує, як правильно робити. Запам'ятав, Славка? Так, запам'ятав. І до самого низу йдемо. Всі кущі. Правила безпеки. Так. Не врізатися її рукою іншу руку. Так, бо я вже так на винограді врізав. Ніколи сюди не пхаєш. Тобі достатньо так, окей?
Угу. І правило номер два, завжди працюєш спиною до мене, до тої сторони, де я кошу, тому що там будуть летіти камушки. Камінчики літають дуже часто на кілька десятків метрів, поняв? Поняв. Якщо я кошу там, завжди спиною туди працюю. Окей? Окей. Дивися. Деколи їх можна навіть отак спробувати ногою раз, поняв? Угу. Дивись. Для різнообразі. Угу. Головне, щоб не було таких задирів, що вони там типу тих скорою зірвали таку полоску, поняв? Поняв. От, якщо далі від дерева, теж зрізаю їх. І таку на кубку рівненьку. На таку рівненьку, щоб потім було нести нормально. Окей? Окей. Боно. Ось тут, бачиш, далеко від дерева також зрізаю. Потім дивись, і цього теж можеш, якщо бачиш, такого в тебе перед очима. Десь обростає, якщо на дереві. Ну, в тебе перед очима, якщо такий стручок.